На годину тому ще для Дніпропетровщини та кількох сусідніх областей наразі її скасовано для всіх регіонів. Близько години тому також було у Дніпрі чутно вибух. Повідомляють про дим після нього. Чекаємо найближчим часом офіційну інформацію. Тим часом очільник МЗС Дмитро Кулеба заявив, що Україна розпочала переговори з Німеччиною про надання нам систем протиповітряної оборони «Петріот». Про таке він повідомив журналістам видання «Polsat News». Міністр зазначив, Україна повністю підтримує ідею Польщі про розміщення «Петріот» на Заході саме нашої країни, бо це найкращий спосіб захистити не лише Україну, а й Польщу та інші країни Європи і НАТО. Кулеба повідомив, розпочато переговори з Німеччиною. Ці питання відкривали із США, оскільки саме вони володіють технологією цього комплексу. Водночас офіційна Німеччина наразі спростовує такі перемовини. У тамтешньому Міноборони заявили, що уряд не веде переговорів з Україною про постачання або розміщення систем ППО «Петріот». До інших новин у Дніпрі. Рятують трьох маленьких дівчаток, які постраждали від вибуху гранати. Минулої ночі до лікарні доправили трьох маленьких сестер з Донецької області віком в 1, 4 та 6 років. Усі були у важкому стані. Діти постраждали від вибуху гранати. У них діагностували множинні травми тулуба. Як повідомляє інформатор з посиланням на власні джерела, попередньо їх батько посварився з дружиною та погрожував гранатою, та вибухнула. Чоловік загинув, жінка отримала паротравму. І про болюче питання щодо графіків відключень світла. Керівники обленерго нестимуть персональну відповідальність за недотримання графіків відключення електроенергії. Про таке заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Він повідомив, була нарада щодо справедливої та рівномірної черговості розподілу використання доступної потужності та електроенергії між споживачами під час застосування заходів з примусового обмеження споживання електроенергії. За його словами, минулого тижня кількість скарг від споживачів щодо недотримання графіків та несправедливості у черговості відключень зросла вдвічі. А аналіз, який провело Міненерго спільно з Держенергонаглядом, свідчить, що невдоволення громадян обґрунтоване. Тому, якщо будуть встановлені факти зловживань, керівники компаній будуть нести персональну відповідальність. Це новини на 107.3. Звісно, хай несуть відповідальність. По 12, по 10 часов немає світла. Ночі. Для кого вони включають ночі нам світло? З часу ночі там чи і до 6. Ну, грубо говоря. К чому? Для кого? Для холодильника? А люди? Люди не живі. Їм світло не нужне. Ой, бред. Повний бред просто. Піпець. Не то що. Я не знаю. В одних є, в других немає. Ну, це... Ну, нема справедливості просто. Нема справедливості. Чому на Фрунзенському АТБ працює, ну, чи Варус працює, допустимо, я ще не їду, Варус все время працює. Я не дивлюся, якщо він і зараз працює. Ну, звісно. Да, працює. Працює. Все чудово там. А у нас включають Варус. В Варусі днем немає, ночі включили там ненадовго світло. Я не знаю, як там продукти храняться, це взагалі окремий вопрос. Ну, окреме питання, я не знаю. Дуже треба перевіряти все, нюхати, я не знаю. В общем, крім цього, один магазин ковбасний на лівому березі. Ми думали, що він не працює, так як в ньому було темно. Воно ще вікна там притемнені немножко. І думали, що там, виходить, він не робить, так як немає світла. І коли на їхньому райончику, іменно видать лінія совпала, був світ, ми зайшли. О, кажу, ви почали працювати, слава Богу. А то ми вже аж скучили за хорошою ковбаскою. Ту, що вас брали, і тим більше вона трохи дешевша. В ітогі вона мені каже, так а ми не закривалися, ми працювали при свічах. В смислі при свічах, а як же ж хранення товара, друзі? Якщо робив би генератор на холодильники, то що їм,
важко лампочку якусь дати, щоб видно було, чого вона сиділа при свічах. Як хранилась ковбаса, сир, молоки, там, і згущенки, там, ну, в общем, отакі всі питання. Там же ж конкретно магазин, який ковбасний. Ну, якось в мене це питання не закрите осталося. Ну, при цьому всьому ми купили там кусочок ковбаси, і він був свіжий. От не знаю, може вони якось дійсно... Я не знаю, на це питання в мене немає відповіді. Добре, друзі, всім на зв'язку. Це відео, мабуть, уже вечором вийде. Записую його без чогось 3 дні. Всім хорошого вечора. Мирного, тихого вечора. Надіємося, що все в нас буде добре. І до зв'язку. Жду вас на своєму каналі.